12 година. Новини в ефірі АТР. 30 листопада, 1372-й день анексії Криму. Національне антикорупційне бюро знову чубиться з Генпрокуратурою. Щоправда, цього разу в конфлікт втягнули ще й Службу безпеки України та Державну міграційну службу. СБУ затримала детектива НАБУ при спробі передачі хабара першій заступниці голови міграційної служби Діні Пімаховій. 15 тисяч доларів чиновниці передавали нібито за легалізацію кількох іноземних громадян. За словами Діни Пімахової, вона не знала, що хабар їй пропонує детектив НАБУ, але запевняє, на гроші не спокусилася і звернулася із заявою до СБУ. Він продовжив таке пропонування, але ж при цьому зазначив, що за це може бути певна грошова винагорода. Після того я йому зазначила, що за такі дії передбачена законом відповідальність. Але ж він мені сказав, що тоді я буду вимушений звернутися до інших осіб. І в заяві у мене зазначено, що це Сергій Тітенков, представник фонду арабського інвестиційного Мубадала. Я абсолютно не знала, що він є представником або працівником Національного антикорупційного бюро. У свою чергу НАБУ дії силовиків назвало диверсією. Мовляв, СБУ та Генеральна прокуратура втрутилися в спецоперацію бюро, яка мала на меті виявити учасників організованого злочинного угруповування у Державній міграційній службі. В антикорупційному бюро стверджують, їхній детектив працював під прикриттям, і саме Пімахова вимагала у нього 30 тисяч доларів хабаря. І операцію НАБУ силовики зірвали під час передачі першої частини грошей. Директор НАБУ Артем Ситник та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький припускають, що генпрокурор Юрій Луценко міг бути не повністю обізнаним у деталях їхньої спецоперації. А тому сьогодні вони пішли на розмову до ГПУ, аби особисто просвітити Луценка. Детективи НАБУ ніколи не провокували жодного із посадовців міграційної служби на хабар, враховуючи прокурорський нагляд особисто керівництвом САП. Посадовець Державної міграційної служби сама неодноразово озвучувала вимоги щодо отримання заохочення у сумі 30 тисяч доларів США. Права людини в окупованому Криму зникли з порядку денного Ради Європи. І це неприпустимо, так заявив постійний представник України в цій організації Дмитро Кулеба. Український дипломат стурбований тим, що Рада Європи не відреагувала на системні і жорсткі репресії російських окупантів в Криму і смерть ветерана національного руху кримських татар Віджія Кашка. А ще раніше на викрадення Росією українця Павла Гриба. Український дипломат пов'язує ці прикрі факти з тим, що зараз окремі європейські політичні сили, які симпатизують Росії, намагаються повернути її до складу парламентської асамблеї Ради Європи. Захистити права викраденого Росією Павла Гриба вимагає Валерія Лутковська від своєї російської колеги. Уповноважена Верховної Ради з прав людини знову написала листа до омбудсмена Росії. Це вже 6-те звернення Лутковської. Досі вона не отримала жодної відповіді з Москви. У листі знову перераховані всі факти порушень прав Павла Гриба. 19-річному бранцю Кремля не дають побачитися з матір'ю, а під час зустрічі з консулом заборонили розмовляти українською мовою. Більше того, Павлу Грибу із СІЗО не надають належної медичної допомоги. Він є інвалідом з дитинства і потребує регулярного прийому спеціальних ліків. Павла Гриба викрала ФСБ на території Білорусі наприкінці літа і перевезла його до Краснодарського СІЗО. Українцю шиють тероризм, нібито він хотів підірвати шкільну лінійку в Сочі. Державна зрада та 12 років тюрми. Такий вирок отримав киянин, який працював на російській спецслужби. Про підполковника управління Генштабу СРСР у відставці держава-агресор згадала після початку бойових дій на Донбасі. Українець збирав для них інформацію про облаштування та диспозиції наших військових. Агента затримала СБУ торік у квітні, коли він намагався потрапити у Брянську область. Він мав передати російським спецслужбам зібрану інформацію. Чоловік при собі мав документи, які підтверджували його диверсійну діяльність.
Вільнюс таки передасть Києву зброю на 2 мільйони євро. Литовський уряд схвалив постанову, запропоновану Міністерством оборони. У цьому документі йдеться про зброю і боєприпаси, які армія Литви використовувала до переходу на стандарти НАТО. Литовський уряд подарує Україні більше як 7 тисяч автоматів Калашникова, а також майже 2 мільйони патронів до них, 80 кулеметів і понад 10 мінометів. Водночас і США не виключають можливості поставок Україні летальної зброї. Принаймні про це напередодні під час брифінгу заявила офіційний представник Держдепу США Гізер Науерт. Сполучені Штати дуже уважно стежать за ситуацією в Україні. Ми поки не постачаємо Україні зброю, але ми не виключаємо цього. Більше нічого вам не можу сказати з цього приводу. У Туреччині 28 військовослужбовців засуджені до довічного ув'язнення. Всі вони брали участь у спробі путчу влітку минулого року. І всіх їх звинуватили у посяганні на Конституцію України. У ніч проти 15 липня в Стамбулі група турецьких військових спробувала вчинити переворот і усунути від влади президента країни Реджепа Таїба Ердогана. Тоді у зіткненнях у Туреччині загинули майже 2,5 сотні людей. Спроба перевороту зрештою провалилася, а за ґратами опинилися 50 тисяч людей. Арешти тривають і досі. Лише напередодні у Туреччині видали ордери на затримання ще майже 3,5 сотень військових. Режим КНДР буде повністю знищений у випадку війни з Америкою. Про це заявила постійний представник США в ООН Нікі Хейлі на екстреному засіданні Радбезу, яке скликали через вчорашній запуск ракети Північною Кореєю. Нікі Хейлі наголосила, що диктатор КНДР зробив свій вибір і цією провокацією впритул наблизив свою країну до війни із США. Ми ніколи не шукали війни з Північною Кореєю і зараз не шукаємо. Якщо війна почнеться, це станеться лише через тривалі акти агресії з боку КНДР. І у випадку війни, не сумнівайтеся, північно-корейський режим буде повністю знищений. Запуск ракети Пхеньяном засудило Міністерство закордонних справ України і назвало це серйозною загрозою не лише безпосереднім сусідам КНДР, але й глобальній стабільності і безпеці далеко за межами Корейського півострова. У МЗС зазначили, що Україна приєднується до всіх тих країн, які засудили північно-корейську провокацію. Кримський татарин претендує на волонтерську премію. Марлен Асанов, якого кримські окупанти кинули в СІЗО після жовтневих обшуків, опинився серед номінантів премії «Євромайдан СОС». Її вручатимуть сьогодні, і це вже буде 4-та церемонія нагородження. Премію заснували за рік після розгону Євромайдану, як пам'ять про самоорганізацію волонтерів. Звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Це про номінантів волонтерської премії «Євромайдан СОС». Її мета – заохотити тих, хто вже допомагає людям, і надихнути решту не бути байдужими і долучатися до волонтерського руху. Даємо можливість будь-якій людині, яка побачила красиву, натхненну історію волонтерства, яка, можливо, його включила в цей процес, або, можливо, дійсно показала якісь надзвичайні результати, номінувати волонтера, якого вони знають, на цю премію. Цьогоріч номінантів 112. І серед них Марлен Асанов, якого окупанти в Криму затримали за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі. До цієї номінації мало хто знав, що кримчанин – волонтер зі стажем. Об этом он никому не рассказывал. Может быть, это выявилось в процессе, кто-то, из кому он помог, это все сейчас выходит, но об этом он никогда не говорил. Я единственное знаю, что он помогал. Как помогал, чим, я даже не спрашивала. Як активний учасник об'єднання «Кримська солідарність», Марлен Асанов опікувався родинами кримських політв'язнів, вирішував їхні побутові проблеми і підтримував фінансово. Нині ж він і сам став бранцем Кремля. Його історія в цьому випадку реально унікальна. Ще в нас такої номінації не було. Окрім того, що людина так багато робить, він ще й став таким в'язнем сумління саме за те, що відстоює незалежність як своєї батьківщини, як в Криму, так і України.
Марлена Асанова ФСБ затримала під час масових обшуків у Криму 11 жовтня. Йому закидають участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Марлена Асанова досі утримують у СІЗО. Оксана Гуцул, Заман, АТР. Розмова не минула даремно. Донецький «Шахтар» перед грою з рівненським «Вересом» вийшов на матч чвертьфіналу Кубка України в футболках на підтримку Збройних сил України. На них був напис «Пишаємося» і дата 26 років. Напередодні представники «Ультрас» з Харкова і Дніпра висловили гірникам своє обурення тим, що гравці «Шахтаря» відмовилися підтримати акцію «Мій тато герой» і виходити на поле у футболках з цим написом. Вони попередили гірників, якщо вони і надалі зневажатимуть все українське, то позбудуться вболівальників і більше не гратимуть в Україні. Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував ще 3 російських спортсменів від участі в Олімпійських іграх. Бобслеїстів Олександра Касьянова, Олексія Пушкарьова і Ельвіра Хузина визнали винними в порушенні антидопінгових правил. Їх результати на іграх в Сочі анульовані. Раніше через допінг-порушення на Олімпіаді 2014 МОК відібрав у збірної Росії 11 медалей. Росія опустилася з 1-го на 3-е місце в загальнокомандному медальному заліку. Чи братимуть росіяни участь на Олімпіаді 2018 року, Міжнародний олімпійський комітет оголосить 5 грудня. Величезний айсберг відколовся від льодовика Грей на півдні Чилі. Брила довжиною в 350 метрів і шириною майже в 400 метрів, а це більше футбольного поля, плаває у водах льодовикової лагуни біля південно-африканського континенту. Співробітники парку Торес-дель-Пайне, де знаходиться льодовик, кажуть, такого не траплялося з початку 90-х років. Танення і відступ льодовика Грей – це постійний процес, який останнім часом прискорюється через зміни клімату і глобальне потепління. Якщо ця брила розколиться на менші шматки, це може стати перешкодою для кораблів. Парк Торес-дель-Пайне – один з найбільших відвідуваних туристами об'єктів Чилі. Крім льодовика висотою в 30 метрів, в парку є гірські масиви, великі ліси, озера і тундра. Археологи розкопали стародавнє кримсько-татарське поселення Бієлі в Криму. Розташоване воно на майбутньому місці залізничної дороги, що вестиме до ще незавершеного Керченського мосту. Виявлені фрагменти стін та безліч артефактів, що свідчать про корінне походження кримсько-татарського народу. Мої колеги розкажуть більше. Если учесть, что этому сооружению несколько веков, то, в принципе, вызывает уважение. Керівник археологічних робіт Юрій Білік розказує про масштабну знахідку. Це комплекс кримсько-татарських поселень Бієля. Тут всередині 18 століття було 80 обійсть. Селище не проіснувало довго, вже до кінця сторіччя прийшло в занепад и зникло. Период крымского-татарского, скажем так, ханства, еще очень слабо изучен. И это будет одна из таких важных вех в изучении истории крымско-татарского народа. Это будет важной эпохой, важным моментом в изучении переселения сюда русского населения. Знайдені предмети побуту, монети і жіночі прикраси, притаманні античності, часу хазарського каганату і навіть бронзового сторіччя. Проте більшість знахідок належить періоду Кримського ханства. Основная масса находок относится к наиболее позднему периоду существования поселка, к татарскому периоду. Здесь мы можем видеть керамические сосуды и курительные трубки. Часть завезенная из Турции и часть произведенная здесь, на территории Крыма. Серед знахідок є й надгробки, і навіть скелети. Крім кримсько-татарського поселення, археологи виявили 17 курганів, похоронних пам'ятників. Всі знайдені предмети відправлять на детальне вивчення, після чого вони потраплять до музею. Натомість доля поселень не така оптимістична. Через будівництво залізниці на цій ділянці більшу частину просто знесуть. Рана Алієва, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Випуск російською дивіться о 13-й. Тоді зустрінемось. Залишайтеся з АТР.